У день визволення Одеси народний депутат України Сергій Ківалов привітав зі святом ветеранів, які визволяли наше місто від фашистських загарбників 75 років тому. Коли розпочалася війна, Якову Андрійовичу Савченко було 16 років, тому він приписав собі рік, щоб піти на фронт. У групі розвідки увійшов до Берліну. Увірвавшись в рейхканцелярію, одеські розвідники встановили червоний прапор на її куполі. Ми воювали за щасливу життя. Щоб був мир, щоб був мир, щоб було спокійно, щоб було спокійно, щоб люди хорошо жили в мирі. Я від всього нашого Приморського району, від міста Одеси, від всіх громадських організацій, громадян міста, благодарний вам за той подвиг, который вы совершали во время войны и при освобождении Одессы. Еще раньше, когда он был зрячий, когда он ходил, он всегда любил выступать, любил представлять ветеранов. И всегда для него встреча с Сергеем Васильевичем – это праздник. Потому что Сергей Васильевич, вот, праздник всегда откликается на просьбы Яка Андреевича, а просьбы, естественно, это его естественно потребности, где-то поддержать в лечении, где-то участие в жизни. И у нас есть обратная связь. Народний депутат також завітав у гості до Лідії Павловичової, інвалід Великої Вітчизняної війни. Жінка пережила блокаду Ленінграду. Напередодні ветеран звернулася за допомогою до громадської приймальні парламентарія у зв'язку з крутним матеріальним становищем. Написала письмо з просьбою допомогти мені. Я знала, что Сергей Васильевич Ківалов очень добрый, отзывчивый человек. Давно знаю. И не только на примере ко мне. Я знаю на примере других. Праздник, который поздравили женщину в возрасте, прошедшую войну, блокаду ленинградскую, но не потеряла ни силы воли, ни мужества, ничего. Держусь! Не оминули увагою і Євгенію Семенівну Касьянову. Зараз жінці 93 роки. Вона намагається бути активною, дуже ерудована та багато читає. Ми пам'ятаємо все, знаємо, наші студенти знають, молодіж знає о вашому подвигу. Мы приехали поприветствовать вас, выразить вам особые слова благодарности за все, что вы сделали в свое время. На момент початку війни жила на французькому бульварі, і її друзі організували загін «За батьківщину», який займався підпільною діяльністю. Одного разу їх видав зрадник, за що усі потрапили до підвалу румунської в'язниці. Юнаків розстріляли, дівчатам вдалося врятуватися. Ми були, так сказати, любили свою родину, но не могли поступать иначе. И никто не поступал. Если я осталась жива, то что же, слава Богу. Жінка була приємно здивована увазі та привітанням з нагоди 75-ї річниці визволення міста. Сергій Васильович, звісно, це йому велика благодарність і честь велика, що він заботився ветерана, що не забув, що тому, що іменно благодаря йому ми якось щось... То есть нас тоже не забыли. Он много делает для ветеранов. Он всегда помогает, чем может. Материально. Помощь какая-то не только материальная. Уход какой-то за больными. Знаете, это редко кто такое делает. И тем более с его занятостью. Для города очень много делает. Пытается для страны что-то очень много исправить. И так как он не забывает, и у него хватает времени приехать к ветеранам, помнить и понимает все, что им нужно помочь. Или просто внимание. Вот как моей маме. Просто внимание. Народний депутат України Сергій Ківалов привітав зі святами Олега Бажору, генерал-майора у відставці, голову Ради ветеранів Приморського району. Він є автором книги «Записки офіцера», презентація якої відбувалася в стінах Одеської юридичної академії. Я дуже вважаю і ціню і те, о чому ви говорили, презентація книги. Якщо б не ви, книги б не було. Вона б лежала. Может быть, мыши ее так, кстати, сгрызли, так, да. Эти, так, и все. Она получила свет, жизнь. Я вспоминаю каждую нашу встречу, каждое мероприятие, которое мы с вами проводили, они оставляют свой отпечаток. И молодежь смотрит на это. Самое главное,
вот это поколение, которое сегодня, они учатся в высших учебных заведениях, их уже никто не сможет поломать, потому что они пример с вас берут. На сторінках видання зібрані десятки замальовок, живих історій Олега Бажори про себе і його бойових товаришів. У нас все-таки був віддих, відпуск. Ну, сім'я була, хоч і, ну, тяжело було. Ну, це все рядом, а там цього не було. А 4 роки в окопі, в бліндажі. Все время под... У них, ну, я завжди говорив, а як же... Вот мы не можем, мы это. А как же они могли? А как они могли? Олег Іванович бере активну участь у патріотичному вихованні молоді на прикладах військової доблесті, поваги та шани до ветеранів. Якщо б всі відносились так, як Сергій Васильович відноситься к ветеранам, то ми б сьогодні проблем не мали. Вот те проблемы, которые, ну, я имею в виду не чисто материальные. Материальные еще можно как-то обойтись, перебиться. А понимание людей, оценки их, вот, ну, знать душевное состояние, вот, ну, близко переживать, чувствовать ими, вот это главное. З нагоди дня визволення міста у юридичній академії для ветеранів-визволителів, активістів ветеранського руху, керівників ветеранських організацій та воїнів-інтернаціоналістів організували урочистий прийом. У цей святковий день вони отримали почесні нагороди Одеської юридичної академії. Дуже приємно і дуже отрадно, що в наше время знайшли возможним відмітити цей славний праздник – День освободження Одеси. Я одесит в третьому поколінні, і для мене це вдвойне. И здесь получили вот награду, в частности, и я. Я рад, что не забывают о ветеранах. И прежде всего я очень благодарен искренне всем сердцем Сергею Васильевичу Кивалову. Без его поддержки ничего бы не было, никаких этих юбилеев, никаких ничего. Понимаете, это? И то, что он как юридический специалист высшей квалификации помогает нашим ребятам, которые попали... неприятные истории всякие. Один, единственный руководитель такого масштаба, руководство предприятием, который взял на себя смелость в наше трудное время организовать такое, такую встречу, такое мероприятие. Я считаю, что здесь сработали все факторы, и люди вспомнили себя, люди увидели друг друга, кого уже нет, а кто еще есть. Это очень хорошее, нужное мероприятие. И пока живут эти люди, надо это все повторять, организовывать. Студенти Центру культури Одеської юракадемії привітали ветеранів 75-ю річницею визволення міста, подарувавши їм святковий концерт. Разом з молоддю пісні воєнних років співали й ветерани. Это не праздник, а это радость для людей, которые прожили начало войны и конец войны. Такой торжественный праздник, который не забывается, не забудется никогда. Молодые студенты исполняют песни военных лет, которые за сердце берут. Для меня это событие особенно дорого по многим параметрам. Меня, как и многих детей, людей, войска Красной Армии освободили недалеко от Одессы 75 лет тому назад. И вот я на груди ношу вот эту медаль. Это медаль 295-й стрелковой дивизии, которая освобождала Одессу. Ветеранів та визволителів міста залишилось не так багато. Вони – справжній приклад мужності та патріотизму для підростаючих поколінь.